У Тернополі подешевшала білокачанна капуста. Одна із причин – зниження попиту на цей овоч, а також погіршення його якості через тривале зберігання. Відтак фермери поступаються в ціні. Скільки коштує капуста на ринку у Тернополі, дізнавались журналісти Терену. Як розповідають продавці, за останній час кілограм капусти подешевшав орієнтовно на 5 гривень. Ще напередодні різдвяно-новорічних свят овоч можна було придбати по 17-18 гривень за кілограм. Капуста є по 15, і та менше по 13, по 15 та більше. Така, що капуста зараз трошки ціна впала, перед святами то було дорожче. Зараз попит зменшився, відтак це й вплинуло на ціну. Перед святами люди купували капусту у великій кількості – для квашення, тушкування, приготування голубців та вареників. А після свят ажіотаж зник. Проте, якщо попит зросте, а пропозиція зменшиться, варто очікувати ріст ціни. Вже після свят люди так не беруть, знаєте, та й, а трошки вже підвезли до капусти, та й вже ціну спускають, щоб продати. А так, вже після свята сильно брали ту капусту. Тепер же не так, там вже дехто. Покупці, з якими поспілкували журналісти Терену, кажуть, намагаються купувати капусту за потребою, адже без неї не обійтись у приготуванні багатьох страв. Я не купляю, капусту вирощую свою. Голубці любимо з капусти, свіжий салат з капусти, а тушену не дуже люблять. Борщ не люблю з капустою. У нас немає городу, тому ми купуємо капусту. Квашену капусту дуже любимо, капустяники. З капусти такий салат робимо. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.